51 номер. А, ні, ви 86 метро, номер 4, перебула, ви перепрошую. На старті Ямаха ТНР-700, 300 Житомир, клас Б, Сахар Дмитро, будете сміятися? Давайте, поплодуємо, ребята, Житомир, а ви держуй. Старт подготовлений. Турендура не для пальця, казали вони, турендура це не місцеві медицини. Ну, коротше, дивіться, то може Дімон на цьому допустити. Якщо прискорення на виході з поворота, то ми виробили.